своєю згодою, рішенням, своїм великим дозволом він дозволить, даю вам слово, свято Нептуна дуже веселе. Ми будемо сміятись, веселитись. Вашого свята. І прийшли? І взагалі я буду тут головною, а не вашою Нептун. Ви що, хотіли, щоб Нептун дозволив вам купатись? Ну так. Ну так я теж можу дозволити. Так, команда моя, водні процедури дозволяю, дозволяю, давайте. Шановні, ну все досить! Ви зрозуміли, що пустувати ви можете! Якщо ви мене розважите, і мені буде з вами цікаво, весело, ну, тоді можливо, я надішлю правильну адресу Нептуну. Один, два, три, почали? Музику! Наступний!
теж хлопнувся? Болото! Переступай! Так! Для мечі, а ви за яку команду поліваєте? Я вас не чую! Все, побігли! Не розриваючи рук! Ширше, ширше! Не розриваючи рук! Почнемо заново! Всіх морів і океанів, іменем господаря морської безодні, іменем владики всіх вод на землі наказу. Сьогоднішнього дня всіх купат, і малих, і великих, і товстих, і худих, і друзів, і знайомих у річках, морях та інших водоймах. Крім того, всім без винятку потрібно морське частування. Давайте привітаємо Нептуна ще раз. Стаємо тут за увагу. Де вони швиденько? Беремося з мічкою. Снимай!
завжди в таборі проводиться таке свято, свято Нептуна, свято води, моря, сонця, піску. Діти дуже його люблять і з радістю відкликаються на всі ігри, на всі завдання. Завжди в цьому святі є Нептун і завжди є якийсь герой, який хоче, щоб Нептун не приїхав перетягти на себе свою сторону. Але діти завжди відкликаються і допомагають зустріти Нептуна. Діти дуже слухняні, у нас проводиться інструктаж, як поводитися біля водоймів, як поводитися на берегу, тому все дуже гарно проходить. Наш загін самий маленький в нашому таборі, це дошкільнята, перші класи. Діти дуже полюбляють всі свята, всі розваги, які готують наш організатор. Сьогодні теж свято Нептуна сподобалось дітям, бо вони всі хотіли грати, але декілька тільки дітей, по два, по чотири брали. Був піратом, і те, що було класно, ми фотографувалися і були естафети. Чим тебе вразив Нептун сьогодні? Те, що він приїхав на катері і він дозволив купатися. Будеш купатися? Так. Ми приїхали, ми були піратами, всі всім допомагали, брали мечі, ходили, всіх пугали, робили водні процедури. Ми з Дмитром брали і обручах двоє чоловік переставляли через болото. Якісь призи отримали? Так, отримали чуп-чупси.